Торік органи місцевого самоврядування поклали на депозити в банки 752 мільйони гривень вільних коштів. Це вдвічі більше, ніж за відповідний період минулого року. За обсягом вкладів Волинь – третя в Україні. Дохід бюджетів від депозитних операцій за січень-лютий 2008 року в цілому по області склав 5 мільйонів гривень. Попри ці незаплановані доходи до казни, депозити стримують надходження грошей в область. Очільники територіальних громад, незважаючи на наявність фінансів, продовжують просити кошти в держави на різні проекти. В Києві знають про волинські депозити і відмовляють усім – і заможним, і біднішим. Ми повинні враховувати ці баланси, тому що плач Ярославни на валу з мішками коштів за плечима виглядає трохи, ну, я коли був у пані Слюс на зустрічі, коли ми говорили про деякі питання, пов'язані з фінансуванням наших державних програм, вона перше питання, яке мені сказала, це, шановні, ви на третьому місці в Україні за депозитами. Оприлюднити усіх вкладників не можна – банківська таємниця. Проте виконавча влада області опрацює інформацію та прискіпливіше розглядатиме прохання про гроші від хитрих очільників громад із депозитними вкладами.